Прибери сміття, врятуй планету. Підготовка до Всесвітнього дня прибирання вже розпочалась. Через 3 тижні організатори закликають людей взяти рукавички та відра і очистити від відходів територію, по якій ходять щодня. З деталями – мої колеги. Якщо викинете перше в озеро сміття, то воно попливе в річку. З річки у море, а з річки в з моря в океан. І тим самим ми їмо рибу. Але риби помирають, тому що вони їдять куски пластику. Точніше, ми їмо риби, в яких всередині є пластик. 8-річну Соломію та 10-річного Данила з самого дитинства батьки привчають берегти екологію та не викидати сміття. Дітки розповідають, як вдома, так і в школі відходи сортують та в жодному разі не викидають на узбіччя. Діє акція нас там на цілий рік шкільний. Та там ми походимо, нас школа в Кровеної Свободі, то ми там по Кровеної Свободі ходимо, збираємо сміття. А ми ще були на промприладі, ми їздили на екскурсії, там була така фабрика, там переробляли кришечки. Ми беремо коробки, пишемо там, наприклад, пластик, папір і органічні відходи. І ми так сортуємо сміття. І ще ми були в таборі «Еколенд». Ми там ходили на річку, збирали сміття. Якщо ти кину одну бутилочку, нічого не станеться. Так будуть ще люди думати, і буде свалка. Зберегти планету разом. Вже кілька років Всесвітній день прибирання залучає всіх небайдужих. Участь в акції візьмуть жителі 24 областей України та 180 країн. На Прикарпатті, розповідає координаторка Наталія Гергелюк, увагу акцентуватимуть на максимальному залученні молоді. Для того, аби вже виховувати їх в стилі і в дусі ековідповідальності, любові до землі, так, оскільки дуже важливо, що ми лишимо для своїх дітей, які ми лишимо для них, яку природу ми для них лишимо, і які цінності ми їм прищепимо, з чим вони підуть далі в життя. Масштабну подію проводять з метою очищення планети від сміття. Відтак ініціатори хочуть долучити до прибирання якомога більше людей. Та в зв'язку з карантинними обмеженнями закликають до індивідуального чи сімейного прибирання. Люди, дотримуючись карантинних норм, дотримуючись обмежень, вийшли і біля свого дому, на річці, де вони влітку відпочивають, в лісі, де вони ходять з дітками, вийшли і кожен член сім'ї взяв один пакет сміття, його назбирав, і це вже, коли таких людей буде багато, коли таких сімей буде багато, це буде дуже вагомий внесок, і в загальному це буде дійсно результат великий. Всесвітній день прибирання розпочнеться о 10 ранку 19 вересня. Традиційно відбуватиметься кожної суботи вересня. Та крім цього, прикарпатські захисники природи планують цьогоріч очистити від сміття й озеро Несамовите.